Так. А воно ти звуком пишеш, так? Да. Так. І що ми... Сидіть. І ось якщо нам сад не принесе, ми не вип'ємо, верно, сиді нахуй. А ну йди бутилочку з машини неси быстренько, іди неси. То треба було ще, Дімка, піти туди, як він запалив, бере. Давай, давай, мій хороший, давай.